Як франківцям отримати субсидії живими грошима? Зняти готівку можна в Державному банку через систему «Швидка копійка» або відкривши рахунок. У березні українцям надійде більше 5 мільярдів гривень додаткових виплат від держави. Тож, як монетизувати кошти, дізнавалася Оксана Гоменяк. Виплата державної допомоги стартувала з початку березня. Почали з пенсіонерів. Кошти для них надійшли разом із пенсійними виплатами через Укрпошту або ж на пенсійний рахунок, чи їх приноситиме листоноша. Пенсіонери, які отримують пенсію у Державному банку, зможуть отримати там і субсидію. З 12 березня ті, кому субсидії призначили до 31 грудня минулого року, почнуть отримувати їх у грошовій формі. Кошти їм нараховуватимуть щомісячно. Аби отримати гроші, необхідно звернутися до Державного банку, відкрити рахунок чи зареєструватися у системі «Швидка копійка». Люди, яким призначена субсидія, якщо мають відкриті карткові рахунки, у нас там зарплатні, депозитні, туди гроші зарахуються автоматично. Ті, що не мають рахунки, вони зобов'язані пройти реєстрацію у нас або на сайті, або через наш кол-центр, обрати вигідне відділення, яке їм зручне, вибрати час, коли їм зручно відвідати відділення, приходять до нас і отримують монетизовану субсидію. Молоді люди, студенти, вони до нас приходять, звичайно, без жодних проблем, беруть з собою документи, які необхідні для ідентифікації фізичної особи, і їм так само персоналізується карточка, відкривається картковий рахунок. Або ж отримують там першу субсидію через систему швидких переказів «Швидка копійка». Франківці вже почали отримувати гроші. І про урядові нововведення відгукуються. Я звернулася сюди до спеціаліста, мені сказали, що пройдуть гроші на пенсійну карточку, яка в мене відкрита є вже. Я ще не оплачувала, це перший раз будемо бачити. Може, якраз і зручно. Я думаю, що так, що не буде плутанини ніякої, нічого. Людина отримала гроші, знає, скільки вона має заплатити, і розрахувалася. Мені автоматично буде перечислено на картку. Мені зручно, тому що мені буде автоматично перечислення. Середній розмір субсидії на Прикарпатті – 1500 гривень. По-новому готівкою отримуватимуть субсидії ті, кому вона була призначена у 2018 році. У березні вони одержать кошти для оплати лютневих платіжок, у квітні – за березень і так далі. Нова система розрахунків діятиме паралельно із тією, яку уряд запровадив у січні 2019-го. Ажіотаж перші дні очікувався, і ми були до цього готові. Вчора спостерігалося таке доволі велике пікове навантаження, так само, як і сьогодні. Тому дещо було уповільнено роботу програмних комплексів, але оперативно це все вирішується. Одна єдина – це не проблема, а фактично особливість виплати цієї монетизованої субсидії, що люди мають розуміти, що ті гроші, які вони отримають в касі Ощадного банку або отримають на картковий рахунок, що це є гроші, які мають бути спрямовані на сплату комунальних платежів. Тому що якщо буде виникати заборгованість за сплату комунальних платежів в цьому періоді, на наступний просто субсидія призначена не буде. З травня монетизація торкнеться тих, хто отримує субсидію чи пільгу вже багато років. У тому числі користується допомогою у літній період. А 1 жовтня запрацює повномасштабна монетизація, коли кожен, хто отримує житлову субсидію чи пільгу, отримуватиме їх готівкою. Механізм цей сприяє і стимулює людину економити. Тобто, якщо колись кошти були віртуальні, людина знала про нараховані субсидії, але вона їх ніколи не мала в себе. Ці кошти йшли спочатку, колись в перші роки йшли на взаємозаліках, потім останній час це вже йшли гроші по перерахунку, з бюджету перераховувалися надавачам комунальних послуг. Тепер людині це дається готівкою, ці всі кошти. І людина сама ж сплачує за комунальні послуги. Для проведення виплат щодо оплати житлово-комунальних послуг удержувач субсидії буде щомісяця отримувати смс-повідомлення. Після цього Державний банк перераховуватиме кошти на рахунки підприємства, яке надає послуги. Ті гроші, які залишаються за платіжкою, субсидіанти платять самостійно. А зекономлені кошти можна буде отримати готівкою по завершенні опалювального сезону.